Водопровідна труба, дзеркало, 3D-принтер та кілька годин роботи. Так волинські волонтери виготовляють перископи для українських захисників. Вдома у Олександра одразу два принтери друкують деталі. У мене зразу друкується 8 колін. Але 8 колін, запустив одночасно, але просто на 8 довше час іде. А загалом у селі Липини на виробництві перископів задіяно 5 3D-машин. Вони просто друкують вдома, потім мені в суботу масово приносять деталі. Основні витрати на стрічку для обладнання. Труби дають інші волонтери, а дзеркала – небайдужі підприємці. Не обов'язково нам давати цілі труби, можна відходи, але щоб довжина була більше, ніж 40 см. Коли людина сидить в окопі, щоб вона голову не висовувала, подивитися, що робиться, бо може і осколок бути, і куля якась летить, він просто трубку бере і дивиться в неї, ага, і бачить. Відбувається, тобто це вже захист голови, захист життя. Протягом тижня Олександр та інші волонтери друкують коліна для перископів. Усе докупи чоловіки збирають просто у гаражі. Якщо є вільний час, завжди радий допомогти. Часом фінансово, часом руками. Сьогодні, наприклад, клею зеркальця в ці колінця. Ми тут, ми допомагаємо чим можемо. Хлопцям, які там знаходяться на нулі. За 3 місяці чоловіки змайстрували 7 сотень таких приладів. Кажуть, у бою це розхідний матеріал, тож потрібні перископи постійно. З початком повномасштабної війни займаємося всім, на допомогу армії, на допомогу нашим військовим. Не тільки цим, варили буржуйки, купляли авто для хлопців. У нас збори дуже великі і поширені. На перископи наносять гравіювання для визначення відстані та розмірів об'єктів, за якими стежать. Для покращення видимості до пристрою можна під'єднати монокуляр. Функція бінокля – це відстань, ближче-менше, і настройка. Виходить, відцентрувати до об'єкта. Звичайним піхотинцям, які сидять в окопі, монокуляри зовсім не треба. Монокуляр треба – це людина, яка там розвідку веде, ще щось. Волонтери, які фарбують машини на фронт, розмальовують і перископи. Зелені використовуються для перероку влітку, там весною, коли все зелено на дворі. А холодні кольори вже, це осінь, це білий використовується зимою, осінь вже, коли вже зелені немає. Лише за день волонтери з Липин зібрали 45 перископів. Тепер мають в запасі майже 2 сотні таких приладів. І за першої необхідності готові відправити їх на передову. За вашої допомоги ми подолаємо разом з нашими іншими воїнами, з іншими підрозділами цю погань. Роман Ковальчук, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.